7 класу нам відоме поняття механічної роботи. Відомо, що якщо тіло переміщається під дією прикладеної сили, то виконується механічна робота. Отож, вітаю вас на нашому відеоуроці, на якому ми з'ясуємо, чи виконує електричний струм роботу. Для цього ми матимемо вихідні формули, які ми вже з вами опрацювали. Це є формула електричної напруги і формула сили струму. Відомо, що електрична робота входить у формулу напруги. Тому якщо звідси вивести значення роботи і з другої формули вивести значення заряду, ми отримуємо, що робота струму визначається добутком сили струму на напругу і на інтервал часу, коли працює наш даний електроприлад. Електрична робота вимірюється у джоулях, тобто, як ми бачимо, що 1 джоуль – це є 1 ампер, помножений на вольт і помножений на секунду. А також в побуті існує ще одна одиниця вимірювання, адже робота струму є доволі побутовою величиною і кожен з нас з нею має зв'язок. Адже на кожному будинку є такий прилад, який називається електричний лічильник. Він вимірює роботу не у джоулях, він вимірює роботу у кіловат-годинах. Що таке одна кіловат-година? Кіловат – це є 1000 ватт. Одна година – це є 3600 секунд. Тому перемноживши ці два числа, ми отримуємо, що 1 кВт-година має 3 мільйони 600 тисяч джоулів або 3,6 мегаджоулів. А тепер завдання для вас. Самостійно, використовуючи закон Ома для ділянки кола, тобто І дорівнює У поділити на R, вивести формули для роботи через інші величини, які характеризують електричне коло. Тобто, в нас є робота через струм і напругу, тому вам прийдеться вивести формули через електричний опір і напругу, і силу струму і опір. А тепер згадаємо, що робота, яка виконується за одиницю часу, називається потужністю. Тому електричні параметри також мають свою електричну потужність. Якщо поділити роботу на час, то ми бачимо, що час, який буде в чисельнику і в знаменнику, скоротиться, тому потужність струму визначається як добуток сили струму на напругу. Як і механічна потужність, так і електрична потужність вимірюється у ватах. 1 ват – це є 1 ампер, помножений на вольт. Енергозбереження сьогодні є одною із ключових проблем. Тому можете вдома скласти такий розрахунковий проект про економію електроенергії. Для цього достатньо розрахувати роботу електроприладів, які у вас працюють, визначити середній час їх роботи за добу і розрахувати роботу ваших електроприладів за місяць. Для цього ви використовуєте такі дані, як потужність приладу, адже відомо, навіть електролампочки або лампочки розжарення, вони класифікуються за потужністю. Лампочка – 40-ка, сотка – 75-ка. Що означають ці поняття? Це є потужність лампи розжарення. Сотка – це є потужність лампи 100 Вт. 75-ка – 75 Вт. Якщо мати таку потужність і мати середній час роботи цих приладів за добу, тому ми можемо, помноживши потужність на час, адже струм на напругу – це і є потужність, ми отримуємо роботу конкретного приладу. Якщо додати роботи усіх приладів, ми отримуємо практично показник лічильника. Але чи дійсно він вийде таким, ви повинні поміркувати самостійно. Коли ми починали вивчати з вами розділ «Електричний струм», ми говорили з вами про дії струму. А також ми наголошували на цьому, що одна із дій струму виконується практично завжди. З'ясуємо її причини. Коли струм проходить через провідник, то носії заряду, вільні носії заряду, електрони чи позитивні заряди завжди взаємодіють із атомами кристалічної решітки провідника.
Від цієї взаємодії вони можуть поділятися енергією. І, власне, за рахунок поділення цією енергією, ці атоми провідника починають рухатись, тобто коливатись набагато швидше. А з 7 класу відомо, що рух атомів і молекул зростає, якщо речовина нагрівається. То очевидно, що при проходженні струму провідник буде грітися. А якщо провідник нагрівається, очевидно, що він може характеризуватися так званою кількістю теплоти. Виходячи із того, що робота практично рівна кількості теплоти, з використанням закону Ома для ділянки кола ми виводимо, що кількість теплоти Q дорівнює квадрату сили струму, помноженого на опір провідника і помноженого на час. Чому подається саме така залежність? Тому що причиною нагрівання є заряд, тобто струм. Другою складовою нагрівання є, власне, опір, адже ми з вами говорили, що електричний опір залежить також і від температури. Тому дана формула, яку ми отримали, називається законом Джоуля-Ленца. І вимірюється кількість теплоти також у джоулях. Кількість теплоти є основним параметром такої групи побутових електричних приладів, які називаються нагрівальними або обігрівальними приладами. Тому, власне, цей закон застосовується в основному до нагрівальних приладів. Пригадайте, які із електроприладів нагрівальних є у вас удома. Сьогодні у домашньому побуті використовуються електролічильники двох типів. Це є механічні електролічильники, які є більшості із нас, а також за останніми програмами більшість механічних лічильників були замінені на сучасні електронні. Чим електронні кращі від механічних? Насамперед, електронний лічильник має розподіл, тобто має два тарифи. Це є денний тариф і це є нічний тариф. Електроприлади, які працюють в нічному режимі, оплачуються набагато дешевше, ніж ті прилади, які працюють в денному режимі. Тому власники електронних лічильників мають змогу більше економити власні кошти. Поміркуйте над тим, а які із електроприладів ви можете без нагляду включати у нічний час. І на закінчення. Коли ви розрахуєте роботу ваших приладів за місяць, ви можете спрогнозувати, а скільки ви оплатите коштів за спожиту електроенергію. Для цього вам потрібно у квитанціях довідатись, а якими є тарифи на спожиту електроенергію. Дякую за увагу. Бережіть себе!